Зараз ми знаходимося в Давосі, Швейцарія, на світовому економічному форумі. Це дуже важливо презентувати, запрошувати інвесторів, пропонувати і робити пропозиції, які можуть бути корисними в напрямку розвитку нашого міста, столиці України. Ми розуміємо, що без розвитку столиці, розвиток всієї країни також неможливий. Я презентував, що розвиток сучасних технологій і залучення сучасних технологій до управління містом є пріоритетом так званих смарт-сіті, розвиток смарт-сіті. Зараз ми зустрічалися і обговорювали з мером Парижа, Сеула, різних інших міст напрямок, як ми можемо корисні бути один одному, яким чином реалізовувалися реформи, і впевнений, що ми будемо використовувати досвід цих міст, країн, для того, щоб ми як можна швидше змогли втілити реформи, і наше місто, і наша країна ні в якому разі не відставала від інших.